Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про завершальний етап передвиборчої кампанії. З нами голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Станіслав Жолодів, голова правління Комітету виборців України, має три вищі освіти, кандидат технічних наук. Протягом багатьох років займається моніторингом та аналізом виборчого процесу на регіональному та загальнонаціональному рівнях. Одружений, виховує доньку. Хобі – подорожі. Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Доброго дня. Власне, перше питання. Передвиборча кампанія добігає свого завершення логічного. Ваша загальна оцінка, її перебігу, наскільки вона була брудною, скандальною, чи можливо навпаки? Тобто оцінка. Взагалі можна сказати, що ця кампанія була достатньо брудною по всій території нашої країни. Це притаманно будь-яким місцевим виборчим кампаніям, але цього разу завдяки розвитку і соціальних медіа, і різних інших інноваційних технологічних нюансів, цей бруд, він з'явився в більш широкому різноманітті і на більш широку аудиторію. Тому, на жаль, ми можемо констатувати саме те, що у нас вона стає все більше маніпуляційною, все більше брудною. І це абсолютно не додає якихось там демократичних переваг цьому виборчому процесу, на жаль. Так, ну якщо говорити про те, що кампанія була дійсно брудною, не знаю, наскільки скандальною, для широкого загалу, може, це не було так дуже помітно, але все ж таки, найбільш характерні порушення, які виявляли під час цієї кампанії? Найбільш характерні порушення були пов'язані або з діяльністю виборчих комісій різного рівня. У нас є декілька, наприклад, принципових проблем. От зараз ще й невідомо взагалі відбудуться вибори до Кам'янської районної ради, тому що замовлені за рішенням територіальної комісії Кам'янської районної виборчі бюлетені на одному підприємстві, потім виявилося, що вони були насправді надруковані на іншому, в іншій кількості, іншої якості. І так само і всі виборчі документація, плакати, інформаційні буклети. Тобто, як... Я, до речі, уточню, от саме на цій виборчій кампанії можна замовляти у різних підприємств. Да? Наскільки я знаю, раніше бюлетені друкували лише Держпідприємство «Україна», здається, чи ну, ті, хто нам друкують паспорти. Ні, не завжди так було. Тобто можна друкувати було постійно і на приватних підприємствах. Проблема в тому, що у нас багато комісій під час замовлення друку зіткнулися з тим, що не вистачає кольорового паперу. І вони були змушені замовляти бюлетені для різних дільниць в різних типографіях, бо не було вже достатньої кількості кольорового паперу і відповідного розміру аркушів не було. Так само ми можемо говорити про деякі, ну, не порушення, а відхилення від нормальних процедур і під час реєстрації кандидатів і політичних партій, і під час організаційних моментів проведення засідань виборчими комісіями, опрацювання списків виборців. От зараз у нас ми намагаємося з'ясувати ситуацію по Синельниківському району. Там є у нас кілька територій, де навіть відкриті слідчі дії стосовно включення невиборців за певними адресами і так далі, і тому подібне. Тобто, стосовно скандальності, ви були абсолютно праві. Вона не була настільки скандальною, аніж кампанії в попередньому році. Але взагалі ситуація в країні і в конкретних регіонах, і на конкретних територіях, вона і так напружена останні півтора-два роки.
Тому додавати ще скандальності, якої могли тільки такі гучні випадки, як, наприклад, організація туристичних поїздок до Харкова з Дніпра, або організація там збору персональних даних без дозволу виборців на цей збір і так далі. Ну, були окремі такі моменти, як на Закарпатті, скажімо, це смерть кандидата, да? Так, так, так. Ну, були у нас і припинення повноважень обласної комісії в Івано-Франковську, припинення повноважень цього складу комісії місту Бердянську, бо вони навіть не прийняли рішення про форму виборчого бюлетеня. Ну, це знову ж таки стосується саме діяльності комісії. На Дніпропетровщині, оскільки у нас здебільшого дві політичні сили отримали контролюючі керівні посади в територіальних виборчих комісіях, правляча партія і одна з парламентських груп, вони так само, можливо, намагалися в альянсі з афільованими з ними політичними партіями якимось чином десаботувати, дегальмувати процеси. Ми про це говорили. Ми зверталися до ЦВК, є офіційні листи з проханням втрутитись в ту ситуацію і навести край цих проблемних моментів, але вони не були настільки поширеними, як ми могли очікувати. Угу. Да, а от я маю на увазі, також хотілося б почути вашу думку стосовно того, які були порушення саме в ході передвиборчої агітації. Можливо, це тираж, там вихідних даних немає, таке інше. От так, в цьому це контексті. Найбільш поширеними порушеннями, звісно, було під час зовнішньої агітаційної кампанії. Це відсутність вихідних даних. Це недостовірна інформація про наклад цих даних, цих агітаційних матеріалів. А зазвичай, до речі, наклад дирукують, що він більший чи менший? Менший. Менший. Для того, щоб звітувати про меншу кількість грошей, які були витрачені з виборчого бюджету фонду. Виборчого фонду. Так. Mm-hmm. Ну, от я можу сказати, одна з головних політичних сил у нашому місті. От я особисто відмічав один і той самий бігборд, який розташований по всьому місту, але кількість накладів офіційно написано 3 штуки. Ну, звісно, це не відповідає реальності, але ця сила звітувала, що вони надрукували саме це 3 примірники і не більше того. Так само ми спостерігали чисельні випадки розміщення реклами не в належних місцях. Це, нагадую, неможливо розміщення на площах обласної державної адміністрації та будь-яких інших органів державної влади та місцевого самоврядування. А ну, вони от, на днях, до речі, була скандальна ситуація, да, коли лазерне шоу на міській раді на інших об'єктах одна з політичних партій. Ці ситуації, так, вони спостерігали з самого початку. Ми відразу з початку агітації констатували, що, наприклад, на бордах обласної державної адміністрації не можуть бути розміщені рекламні матеріали однієї з політичних сил. Це заборонено. Така сама ситуація стосовно навчальних закладів, а ми бачили, що таке відбувається, дошкільних закладів освітніх, державних установ, комунальних підприємств і так далі. Заборонено розміщувати на стовбах електромережі. Якщо ви вийдете у місто, ви побачите, особливо у нас є один кандидат, який майже все місто заклеїв власними постерами на стовбах електромережі. Тому от такі речі, вони є забороненими. Відсутність вихідної інформації, недостовірна інформація про тираж, як ви вже і сказали. Mm-hmm. Ну, це адміністративні порушення. Так, це адміністративні правопорушення, якщо тільки це не стосується нецільового використання бюджетних коштів, як, наприклад, розміщення на рекламних площах обласної державної адміністрації, тобто органів влади і місцевого самоврядування. Там вже кримінальна відповідальність наступає. Там, вона після того, як буде встановлено факт нецільового використання, ну, і так далі. Да, так, проведення слідчі дії, так, таке інше. Так. Пан Станіславе, ми трохи з вами так торкнулися питання роботи виборчих комісій. От якщо брати обласну Дніпропетровську, да, Дніпровську міську, вже дільничні комісії сформовані, да, от наскільки вони є фаховими? Ну, те, що ми бачили під час навчань, організованих Центральною виборчою комісією, десь приблизно 50 на 50. 50% складу всіх майже комісій, вони мають певний досвід. Я кажу, мають досвід, а не мають знання і навички відповідні. Бо дуже часто ці люди просто от перебували на посадах в комісіях попередні виборчі кампанії, ну, як статисти,
звичайні. Але з іншого боку, та друга половина новачків, серед них є достатньо кваліфіковані, зацікавлені, активні. Тому і можемо казати, що і склад досвідчені, недосвідчені навпіл поділився, і так само і рівень кваліфікації, десь приблизно 50 на 50. Є, звісно, комісії, які можна назвати провальними, у них багато прогавин в їх діяльності. Це дільничні, так? Здебільшого це дільничні, але трапляються випадки і стосовно територіальних виборчих комісій. Так. Ну, а територіальні виборчі комісії, вони, як правило, мають достатньо кваліфіковані склади. Так, пане Станіславе, я пропоную поговорити вже про період, який таки ближче до саме дня голосування. От скажімо, якщо приїхати знову ж таки містом, ми можемо бачити, що з'явилось дуже багато банерів, білбордів і таке інше, де, скажімо, немає прямої агітації, да? А є, скажімо, там, Україна вступає там до Європейського Союзу, да? Скорочена абревіатура, або голосуй там за Дніпро, або там якесь партійне гасло, партійні кольори. Да, і зрозуміло, що це вішується з прицілом на те, що ці білборди будуть висіти в день тиші і в день голосування, так. До речі, 25-го числа. Да, от наскільки це є законом, це, я так розумію, називається сіра агітація. Ну, це сіра агітація під час виборчої кампанії. Але після того, як наступає день тиші, ці матеріали, якщо вони містять будь-який натяг на процедуру голосування, наприклад, там «голосуй за» і далі там «прийди, проголосуй», це вже абсолютно чорна агітація, тобто заборонена форма агітації. Якщо вони такої не містять, то ми повертаємось до норм, які у нас були до початку офіційної агітації. Тобто, знову ж такі матеріали вже відносяться до політичної інформації, а не передвиборчої агітації. Тому тут слід розрізняти саме два ці принципових моменти. Якщо там є посилання на вибори, це буде заборонено. Якщо немає, то це залишається як політична інформація до початку офіційної агітації. Угу. Але ми хочемо зосередити увагу, що функції прибирання територій в момент настання дня тиші покладаються на органи місцевого самоврядування, на відповідні комунальні заклади, які забезпечують прибирання місцевих територій, або на ті рекламні інформаційні агенції, які є власниками оцих от рекламних форм бордів, ситибоксів, лайтбоксів і так далі. Тобто вони безпосередньо відповідають за демонтаж цієї реклами. Угу. Ну, ми бачимо кожні вибори, що фактично є пряма агітація, да, є сіра агітація. От за вашим досвідом, чи реагують на це правоохоронні органи, яким чином? Вони реагують, як правило, коли відбувається розклеювання вже під час дня тиші. Вони чергують постійно по місцевості. І от вночі, як правило, це відбувається. У нас дуже багато складається адмінпротоколів, коли вночі намагаються розклеїти. От відразу після комунальників, які прибрали, їдуть групи агітаторів, які розміщують поверху нові агітаційні матеріали. І тут поліція намагається за цим стежити і виписує велику кількість, ну це з досвіду минулих кампаній, велику кількість протоколів про адміністративні правопорушення, адміністративні стягнення. А, до речі, от з вашої точки зору, просто цікава ваша думка, да? От за таке порушення має бути більш сильна відповідальність чи більш слабка? От, скажімо, ми знаємо приклад Сполучених Штатів, там дозволена агітація навіть у день голосування. Тобто... Ну, це і не єдиний випадок і в європейських країнах, і серед країн колишнього соціалістичного табору є такі ситуації, що агітація дозволена навіть в день голосування. От наскільки це впливає взагалі на думку виборців, або як у нас люди приходять і вирішують, за кого голосувати вже безпосередньо на виборчій дільниці. От наскільки це може вплинути, подібна агітація? Ну, вона впливає, я жорстку маю точку зору, що будь-яка агітація, яка триває більше 30 секунд, вона здатна вплинути на підсвідомість людини. Всі бігборди, всі лайтбокси, вся от зовнішня фактично агітація, яка має тільки яскраві зовнішній вигляд та яскраві якісь гучні гасла, вона несвідома. Вона б'є
на підсвідомість виборця, і він реагує не раціонально, а емоційно більш на цей момент. Тому я взагалі прихильник того, щоб заборонити в будь-якому вигляді отаку от агітацію. Тільки змістовна, яка там має певну інформацію, яку виборець може аналізувати, може якимось чином оперувати з цією інформацією, яка отримана під час агітації. І для мене або її взагалі не може бути, або ну, ми вже нічого не можемо зробити і більш закручувати гайки і казати, що це більш жорстке порушення і треба там навіть підвищувати штрафні санкції, ну це вже безглуздо буде, це не має сенсу, на мій погляд. До речі, я хотів вас питати, от також цікава ваша думка як фахівця у питаннях виборів та виборчого процесу. От у нас фактично відбуваються зараз місцеві вибори за пропорційною системою, да? Там з відкритими списками. Там, де більше 10 тисяч. 10, да, мажоритарка залишається там, де менш 10, тобто не обов'язково від партії. От наскільки ця система взагалі є оптимальною саме для місцевих виборів? Вона є абсолютно оптимальною, перш за все, для місцевих виборів. Коли йде голосування не за абстрактних людей, абстрактних кандидатів, а за реальних представників на місцях, які або працюють, або будуть працювати. Тобто на місцевих виборах, на відміну від загальнодержавних, загальнонаціональних, люди голосують за конкретних представників, конкретних особистостей. Інше питання, в тому вигляді, як вона у нас зараз, чи є вона досконалою? Абсолютно ні. Бо фактично цим введенням 25-відсоткового бар'єру квоти для підняття у відкритій частині списку кандидата над партійними закріпленими місцями, да, ну, це вона те, не ми, працює. Да, те, що ми говоримо, один, два, три людина може проставити, якщо їй подобається якась людина. І більш того, так, да, якщо жоден з кандидатів не набирає більше 25% виборчої квоти, він не може піднятися, навіть дуже популярний кандидат, не може піднятися над першим номером, наприклад, якого закріпила партія, а він має взагалі нуль голосів підтримки, але пройде оцей кандидат з нульом підтримки, бо партія його поставила вище, аніж популярного насправді кандидата. Тобто всі переваги відкритих списків в цій моделі, яка зараз застосовується, вони знищені. Їх немає. Вплив виборців зведений фактично к нулю. І от, наприклад, у місті Дніпро 8 округів по виборах до міської ради. У нас найменший округ – це центральний район, це 38 тисяч виборців, якщо я не помиляюсь, а найбільший Новокадацький – десь приблизно 120 тисяч. А виборча квота буде обраховуватись по всьому місту Дніпро. І для того, щоб кандидат у центральному районі, де фізично менше виборців, набрав ці 25% виборчої квоти, йому майже неможливо це зробити. В той самий час, як в Новокадацькому районі, як найбільшому, це зробити набагато простіше. І може статися така ситуація, що від центрального району ми будемо мати тільки одного представника, перші номери, а від Новокодацького пройдуть кандидати, навіть там четверті, п'яті, які були в відкритих списках. Це абсолютно непропорційне представництво. Крім того, що виборці не зможуть на нього ще й впливати, від у нас відсутня будь-яка роз'яснювальна кампанія для виборців, що таке відкриті списки. Виборці по старинці будуть голосувати за партію, ставити позначку, але вони не знають, як вірно ставити позначку за конкретного кандидата, за якого вони хочуть віддати свій голос. Цьому ніхто їх не навчає. Ну, за великим рахунком, да, от ви кажете про ці 25%, тобто 25%, окрім того, ну, уявімо таку ситуацію, що підтримують того чи іншого кандидата, тобто 25 мінімум відсотків виборців, да, які прийдуть, проголосують, мають знати не лише, що є така партія, а є от такі конкретно люди, за цього кандидата, да, тобто люди мають реально цим цікавитись, це вивчати. Я зізнаюсь, навіть я от буду у списки, мабуть, так докладно вивчати лише завтра, щоб якось визначитись. Да, я тут згоден, що є певна проблема. Пане Станіславе, от хочу з вами ще поговорити стосовно такої теми. Це тема останніх днів, так досить широко обговорюється, да? Стосовно відміни другого туру мерських виборів. От що вам відомо про це, як
як це так можливо? Стосовно потенційної проведення, другий тур ми називаємо його в народі, насправді це називається повторне голосування. Так, якщо жоден кандидат набере 50 плюс 1. Так, в населених пунктах, де у нас 75 тисяч виборців і більше, під час першого голосування 25 жовтня, якщо жоден з кандидатів не набере на посаду місцевих голів, я маю на увазі, не набере 50 плюс 1. По-перше, наша організація вже зробила офіційну заяву, що подібні рішення є неконституційними, вони суперечать 64 статті Конституції України, відносно якої виборчий процес може бути перервано або зупинено тільки у зв'язку з введенням військового стану або надзвичайного стану. Якщо ні того, ні іншого не буде, от як у нас у 18-му році був введений військовий стан на окремих територіях, прикордонних областях, і там були припинені перші вибори в громадах. Зараз, якщо не буде ні військового, ні надзвичайного, то це суперечить Конституції. З іншого боку, це суперечить виборчому законодавству. Так само у нас повинна бути безперервною виборча кампанія, через 3 тижні повинен бути повторне голосування. І я думаю, що якщо все ж таки Верховна Рада прийме цю постанову, то наступний шлях – це будуть чисельні позови до Конституційного та Верховного суду України щодо визнання протиправної даної постанови Верховної Ради України. До чого це може призвести? Уявіть собі, що у нас міський голова не обирається 25 жовтня, але обирається певний склад міської ради. І більшість в цій міській раді обирає секретаря, який потім є фактично єдиним представником влади і в собі повністю концентрує всі ті повноваження, які повинен виконувати і секретар, і міський голова одночасно. І до закінчення карантинних заходів, а це може бути навіть влітку наступного року, міста залишаються без міських голів. У нас є такі прецеденти. На Дніпропетровщині в 2015 році обраний міський голова Новомосковська жодного дня не зміг потрапити до міської ради Новомосковська протягом 5 років, тому що він просто йому блокується секретарем і контролюючою більшістю міської ради доступ до цього приміщення. Він не може виконувати свої обов'язки. Пане Станіславе, давайте зараз вже приклади залишимо на потім. Лишається буквально 4-5 хвилин. Але два питання я хочу обговорити. По-перше, День тиші. Що це таке? Які особливості? Він у нас розповсюджується на суботу та неділю. Будь-які заходи, пов'язані з агітаційною діяльністю, повинні бути припиненими. Крім того моменту, як я вже казав, якщо це так звана сіра агітація, яка не містить прямого заклику голосувати, то тоді вона відноситься до політичної інформації. А в цей період ніяких заходів, ніякої агітації, звісно, проводити не можна. Оце єдине таке жорстке обмеження. Наступає адміністративна відповідальність, так, відповідно. Так, за порушення. Так, і ще одне питання, яке не можемо не обговорити. 5 питань від президента Зеленського. Да? От які наслідки цього опитування? Чи є можливість того, що вони будуть імплементовані, незалежно від результатів, у діюче законодавство? По-перше, вони не мають ніяких юридичних наслідків. Тому що це не референдум і навіть не опитування громадської думки, як на громадських слуханнях. Але навіть і результати громадських слухань просто беруться до уваги органами влади державної або місцевого самоврядування. Тому ці речі ми розглядаємо як абсолютно маніпулістські, які покликані тільки для того, щоб мобілізувати електорат, певні електоральні групи. Про жодні юридичні наслідки таких опитувань, результати таких опитувань не може йтися взагалі. Більш того, невідомо, яким чином це буде організовано, хто ті люди, за які кошти, як це організовується. Бо інтерв'юєри, вони не мають права знаходитись на виборчих дільницях, оскільки вони не є представниками виборчих комісій, суб'єктів виборчого процесу і так далі. Вони можуть це робити тільки поза межами
виборчих дільниць. І говорять, що да, що це буде на вході, на виході. Звісно, так. На вході, на виході. І якщо вони більш того будуть мати брендовану, наприклад, уніформу або якісь беджі з чітким посиланням на політичну силу, то це означає фактично порушення дня тиші. Бо правляча політична партія на центральному рівні не є суб'єктом виборчого процесу, але всі місцеві організації є суб'єктами виборів. І можна тут відразу казати про порушення заборони на агітацію. А от під час дня голосування, які можуть бути найбільш поширені такі випадки порушення законодавства? Да? Це виніс бюлетені, це що? Так, таке? Це намагання винести виборчі бюлетені для організації якихось фальсифікаційних заходів. Це намагання вкинути виборчі бюлетені більш одного разу голосування однією тією самою особою. Порушення таємниці голосування шляхом, наприклад, фотографування і розповсюдження фотографій заповненого виборчого бюлетеню. Порушення агітації. До речі, а от саме фотографування без розповсюдження, це є порушенням? Тобто, це... як може виявити, скажімо, правоохоронець, підійти, скажете, давай телефон там чи фотоапарат? Звісно, якщо ми будемо суто юридично розглядати, то цей сам факт фотографування ще не є порушенням. Тільки факт оприлюднення, розповсюдження. Так само, як і передавання свого бюлетеня іншим особам. Виборцям. При підрахунку голосів, які можуть бути найбільш такі порушення, найбільш глобальні? Це під час сортування виборчих бюлетенів, можливо, перекладання бюлетенів на пачки інших кандидатів, інших партій, це дуже порушене. При самому підрахунку, коли йде рахування в голос, також це можливо, коли несвідомо там повторюється одна і та сама цифра, і таким чином занижується, наприклад, реальна кількість бюлетенів за кандидатів та партій. Під час транспортування вже це не настільки актуальне порушення. Дуже часто у нас на окремих територіях, особливо у нас в Кривому Розі це люблять, це забирають з собою печатки дільничих виборчих комісій під час транспортування і потім для того, щоб можна було там переписувати уточнені протоколи або перші примірники протоколів під необхідні цифри. Тобто печатки, секретарі, порожні бланки документів повинні залишатися на виборчих дільницях під час транспортування. Пане Станіславе, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою правління Комітету виборців України Станіславом Жолодєвим. На все добре.